Учасник благодійного тренування В'ячеслав Дмитришин прийшов на акцію разом із племінницею та шестирічною донькою. Чоловік розповідає, пояснював доньці значення такого заходу. Донечці казав, що благодійний не забіг, а благодійна зарядка, скажімо так. Всі мої діти знають, що у нас сьогодні війна і, звісно, знають. 30 людей доєдналися до благодійного тренування. Охочі вносили кошти перед початком заходу. Також були люди, які просто скидали гроші на карту, розповів Вадим Машталер. За його словами, усю зібрану суму організатори передадуть на потреби Збройних сил України. Ми просто вважаємо, що 100 гривень зараз не є такою суперсумою і ні на що, в принципі, не впливає. А коли це кількісно, то це вже є великий сумарний фронт, який буде корисний для наших Збройних сил України. Волонтер Дмитро Гуцалюк – співорганізатор благодійної акції. Чоловік каже, сумнівалися, чи її проводити. Я вважаю, що в цьому нічого поганого нема, тому що ми зараз маємо думати про дві речі – про допомогу Збройним силам України і про власне здоров'я. Можливо, змінити тих, хто вже місяць там. Розпочали тренування із пробіжки, потім на стадіоні у парку Чекмана учасники акції розділилися на дві команди – байрактари та джавеліни – і виконували вправи з фітнесу, розповів Вадим Машталер. Тренування хочемо провести в якійсь такій довільній, граливій формі, оскільки, як ви можете спостерігати, люди є різного віку, різної підготовленості. Волонтер Дмитро Зелінський допомагає українським військовим. Чоловік також доєднався до благодійної акції. Все залежить зараз від кожного українця, який долучається до будь-яких заходів в підтримку наших Збройних сил. Зараз немає людей, які стоять просто осторонь. Якщо ви любий внесок 10, 20, 30 гривень зробите, це 100% допоможе нашій перемозі. Участь у благодійному тренуванні беруть люди різного віку, каже Вадим Машталер. За його словами, для військових учасники акції зібрали 7400 гривень. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.